Добрий день, шановні глядачі. Ми раді вас бачити в програмі Приборончого центру «Весна» Кухні ТВ. За гетий час, поки ми останній раз виходили в ефір, шмат чого здарилося. Фактично пройшла половина виборчої кампанії. В жнівні місяці були визволені політичні в'язні. І сьогодні, власне кажучи, ми хочемо порозмовляти навіть про вибори. І до нас на кухню завітав Денис Садовський, координатор кампанії «Право вибору 2015». Кампанії по назиранню за виборами, а так само юрист правоборончого центру «Весна» і один з координаторів кампанії «Правоборонці за свободні вибори» Владимир Лапкович. Власне кажучи, почнемо нашу програму, і у мене буде до удільників перше питання. Що ось за гетую половину виборчої кампанії ми, власне кажучи, назирали? Може бути некі нові підходи, може бути вибори не відрізняються від тих попередніх кампаній, які ми вже назирали? Як ви думаєте, Денис? Ну, дякую, перше, за запрошення. Напевно, хотів би зазначити, що одне відрізнення, яке зауважили ми, це, на самом справі, погашення навіть ситуації з порівнянням з виборами 2010 року президентськими. Це дотично, перш за все, включення представників демократичних сил у склад участкових і територіальних виборчих комісій. Відсоток від вилучених від опозиції і потім включених в комісії, і він значно менший. Навіть порівняно з 2010 роком, і ввогалі агульна кількість їх менша. Це, напевно, ось таке одне з основних відрозненнів порівняння з виборами 2010 року, яке ми зазначали. Власне, ну ось порівняння з попередніми виборами, гетая виборча кампанія, вона нічим відрозняється. Чи, може бути, ми назираємо які нові підходи? У першу чергу треба значити, що основним відрозненням гетая кампанії від кампанії, наприклад, попередньої 2010 року, є те, що вона відбувається в новій геополітичній реальності, фактично, холодної війни і спроби білоруських уладів наладить свої взаємоотносини з Європейським Союзом. Але коли казати про вибори, то так, справді, вони вельми подобні на те, що ми назирали в 2010 році. Вони вельми відрізняються від того, що ми назирали в 2006, коли було бачне супростояння опозиції і влади, то в 2010 році, в 2015 зараз ми бачимо, що влади спробують максимально продемонструвати такий ліберальний фасад виборів. Це бачно і по тим, як дозволяли збор підписів. Фактично, збор підписів був у Білорусі достатньо свободний, перешкодів не чинилося. Місця, які були заборонені для збору підписів, були достатньо мінімальні. І збільшого збор підписів можна проводити було відкрито. Але при цьому ми назирали видовочно небывалое включение административного ресурса для того, как собрать подписи за Александра Лукашенко, где видовочно больше, навод ранее, у нас этих фактов примусу людей до подписывания за президента, за действующего президента. Мы бачим, что этот фасад либеральный, спроба неким чином поуплывать на признание, непризнание выборов, в уголе до на оценку этих выборов с боку как внутри страны, так и да, международных назиральников, европейских институтов. У той же момент процедура засталася цалком под контрольной владом. Формование комиссии обеспечило цалком полное формование, цалком полное контролирование за владой самой машины выборчей, самой процедурной машины. І, справді, опозиція мало вилучила своїх представників, у принципі вилучила своїх представників у склад виборчих комісій, але коли б у влади була добра воля, то треба було включати 100% всіх представників опозиції. Вони 6% у склад, 6% від вилучених, а там відсоток їх представництва у комісіях, це ввогалі тисячна лічба, як у 1%. Тому не включивши навіть 100%, влада продемонструвала, що навіть той мізерний склад опозиційних представників у комісії їй не потрібний, бо механізм повинен бути відладжений, моцно відпрацьований і працювати далі. І мало того, включених представників опозиції зараз навіть менше, ніж у порівнянні з 2010 роком. Ну, влада сказала, що новим хіба з'являється там фон, на яким відбуваються вибори, хоч і навіть не внутрі країни, а знешньополітичний, так скажемо. Ось. А
Тут же ж можна, напевно, згадати, що це будуть, відать, перші вибори по зміненим законодавству, якого там в 13-му році були опошні зміни внесені в виборчий кодекс. Що ви можете про це сказати відносно цих змін і наскільки, може бути, вони повпливали на якісні зміни в процедурному плані і в самій практиці проведення виборів? Ну, чи не повпливали? Да, практика і, в принципі, вся історія білоруська показує, що всі зміни, які вводяться, вони формально подаються ліберальними, а на практиці, на самій справі, тільки ужимають, зажимають гайки і не дають можливості сапраўды реально удзельнічаць демократичним силам в виборчому процесі свободно і на равні з представниками от уладу. Тому тут, на жаль, можемо тільки зазначити погаршення ситуації і то, що сапраўды казали, економічний чинник. Це вельми важно, що ніколи вибори не проходили при таким економічним кризисі внутрі країни, і при гэтым улада, напевно, бачачи і контролюючи, напевно, весь ход кампанії, просто не соромиться і навіть не спробує ніяк задобрить виборців, дозволяє під час фактичної виборчої кампанії інфляції, рубль все більше і більше губляє на долари і євро, тобі ж улада просто безсоромно показує, що хоть виборці, конечно же, за таку владу проголосувати не можуть, тому що люди бідніють, фактично під час самої кампанії люди бідніють, але винник буде той, який треба владі, і участкова територіальна виборча комісія, яка сформована, і вогляд тих кандидатів, які зараз удільничують, конечно, ну, не з'являються конкурентами для Лукашенка, і хіба що більш з'являються тим, як показати, що некі процеси даються, але, ну, хто, коли не я? Ось така ситуація. До речі, відносно реєстрації кандидатів, да, тут доволі шмат писалося, казалося про ось гэту процедуру збору 100 тисяч необхідних підписів. І що тут можна сказати, що ми нового назирали, чи не назирали, наприклад, порівняно з тим же 10-м годом? Дякую, Валік, за питання. Тільки я ще хотів би крихи спинитися на законодавстві, так, коли можна. Справа у тим, то, що улади, справді, напередодні виборів 2010 року поспробували ввести ніякі ліберальні елементи виборчого законодавства. Це і дасть більше послаблення під час збору підписів, це і уведомляльний характер масових мероприємств. Після виніку виборів 2010 року ті зміни, які вносились, вони якраз були такі регресивні. Вони відкручували назад ті ліберальні моменти, які були включені в 2010 році. Вони в основному точилися заборони бойкота. Заборона бойкота, уход держави від фінансування виборчої кампанії. Ми це критикували, тому що тут абсолютно не працює ті приклади, де нам кажуть, що ну і во Франції, в Німеччині, повсюль самі громадяни фінансують виборчі кампанії. Ну, це самі кандидати. Але в нашій системі, в нашій ситуації, коли опозиція знаходиться під постоянним тиском репресіїв, і офіційна держава погрожає тим там, бізнесу, громадянам, що коли ви будете фінансувати і підтримувати опозицію, то ми будемо з вами розмовляти на іншій мові і тоді ми вам відкручувати голови, да, то це створює ситуацію, що, яку ми назираємо зараз. Скончився збор підписів, кандидати зареєстрували. Треба значить, що у нас у порівнянні навіть з іншими законодавствами всіх країн, саме маленький термін агітаційної кампанії – всього 3 тижні, 25 днів. І ми вже бачимо, як пройшла треть агітаційної кампанії і ноль агітації на вулиці. Ну, виступи по телебаченню. Тільки виступи по телебаченню, якраз те, що держава сама і забезпечує. Ага. А те, що у людей можна було зібрати гроші, то ноль. Фактично, окрім Лукашенка, виборчий фонд є тільки у кандидата Тетяни Короткевич сума 400 тисяч білоруських рублів. І навіть, коли на сьогодні їх всі потратить, це ні один виборчик не зауважить. 20 євро. Так, ні один виборчик цього не зауважить. Тому держава, відмовившись від агітації, створила ситуацію, що вибори є такі адміністративні процедури, яка життєвляється адміністративним ресурсом. Громадяни вже фактично нічого об тим, що є вибори, можуть здогадуватися тільки по ні об чим не кажучих плакатах, що 11 кастричника вибори. Те, що тичеться твоєго питання, Валентин, на кон перевірки підписів, вельми коротко. Ми цю процедуру весь час критикували.
і критикуємо. Це абсолютно закрита процедура. Є певні етапи виборчої кампанії, які закриті для громадян. І для назиральників. В першу чергу для назиральників. Закрите. Гэта проверка подпису, один з таких, з такої процедури, де тому ми не можемо сказати, не можемо підтвердити, обвернути, хто з кандидатів справді зібрав 100 тисяч підписів. І ми маємо ситуацію, коли реєстрація кандидатів при тим, що влада контролює всі виборчі комісії, 100% стала політичним механізмом і підпорядковується політичною метазгодністю влади, а не юридично-процедурним механізмом, який предугляджено законодавством. Ну, тут мені здається, що ми якраз таки знайшли теж подобенство з попередніми виборами 2010 року, тому що участь реєстрації кандидатів у 2010 році, мені подається, так само приймалося політичне рішення, шмат яких моментах. Так, то, напевно, погоджуся, але, в принципі, відрозуміння яке? У 2010 році збільшого всіх кандидатів була стратегія площа, коли пам'ятаєш. Так, ніхто не казав про гэта, але принамсі не критикував. І всі кандидати, які йшли, вони казали площа, площа, площа. І, в принципі, гэта був фактично один меседж. Зараз же ми назирали, що все ж таки кандидати мали різні стратегії, навіть перш за все від опозиції, коли ми проміркували. Там Анатолій Лебедько казав одні речі, Короткевич Тетяна казала інші речі. Тут була певна вже відовочна різність стратегії. Тому в этом так само, напевно, есть отрознение этой компании от компании 2010 года. При этом серьезное отрознение. И оно, в принципе, потом вылилось уже и на ситуацию с проверкой подписей, кто не собрал, кто собрал, на кольки к этому можно доверять, сопроводилось. И зараз мы констатуем, что все-таки разлад внутри оппозиции нашмат больше и зауважный, чем это было в 2010 году. Ну, дискусії в 2010 році відносно, хто собрав, не собрав, на таке, звісно, вострого питання, вострого характеру не носило, напевно, як зараз. Хоча, як повторюся, що мені подається, що і тоді політичне рішення превалірувало над юридичним процесуальним, процедурним. Тому що громадство вперше стикнулося з такою ситуацією. У нас в 2006 році, коли там розні кампанії назирали за виборами, ці, наприклад, коли і весна назирала 2001 році за президентськими виборами, ні у кого ж не узникало питання, собрали, не собрали. Тоді узникало подозрення, що влади, наоборот, режуть підписи реально собрані реальних опозиційних кандидатів. Ну, які виникли як самих кандидатів. То, тому в 2010 році громадство першиню зіткнулося з ситуацією недовіра до зареєстрованих кандидатів, І тому в 2015 році це стало ще більш востро, тому що це, ну, як по мені, абсолютно недопущальна річ, коли люди, які об'єктивно не заслуговують бути кандидатами в президенти, отримують цей статус. Ну, сябры, влічуючи, що у нас не так шмат часу, я тоді перейду до другого такого блоку питання. А що, власне кажучи, нас чекає в другої полові кампанії? І як ви думаєте, на що тут необхідно звертати особливу увагу і, ну, відповідно, може бути, акцентувати діяльність кампанії? І почати з мене, наприклад, то я лічу, в принципі, коли казати агульно про кампанію, так, то, напевно, вона буде сумний, як мені подається. І то, що казала Лайса, справді, то есть ті зміни в законодавстві, коли справді кандидати фактично не мають сродка для проведення кампанії, то, звісно, це сприяє тому, що окрім виступу по радіо в 6 ранці і по телевізії, плюс дебати, це фактично один агітаційний механізм для кандидатів залишається реальним. Ну, плюс об'їзд регіону, але так само наврад ці про це можна казати серйозно, тому що, думаю, ніхто не собере там тисячні мітинги чи що ще. Тобто це будуть такі між собойчики максимум на 100 чоловік. Коли ж казати про сам уже голосування і підлік голосів, які, напевно, буде найбільш цікаво, як кампанія назирання, і, в принципі, це квінтесенція всіх виборів, то я думаю, що тут вельми важливо максимальную колькость участков назиранием закрыть. И тут уже не важно, выступаешь ты за бойкот,
альбо за ўдзел, падтрымліваеш ты таго кандыдата ці не падтрымліваеш. Важна, каб максімальная колькасць людзей пагадзілася, выйшла на участкі і падлічыла перш за ўсё яўку. Гэта вельмі важна, і тут важна, каб яўка лічылася як на датэрміновы, так і дзень выбараў, таму што проста ў дзень выбараў лічыць яўку — гэта бессэнсоўная рэч. І второй важны пункт, акрамя, канешне, фіксацыі розных нарушэнняў, второй важны пункт — гэта допуск альбо не допуск назіральнікаў к падліку галасоў. Mm-hmm. Гэта таксама самы важны этап кампаніі, і тут чым большая колькасць назіральнікаў будзе на выбарчых участках дэмакратычных сіл, тым мы сапраўды большую карціну можам даць і рэальныя вынікі можам прадставіць, каб не атрымалася сітуацыя як з праверкай подпісаў за кандыдатаў і ўсё іншае, што ўлада маніпулюе эту сітуацыю, і як яна палічыла, тут той лічбы мы павінны давяраць. Мы павінны мець свае лічбы, і перш за ўсё тут, канешне, мы можам даць лічбу больш рэальную — гэта яўку. Яўку можа палічыць любой чалавек, для гэтага не трэба мець некія адукацыі, некія трэнінгі праходзіць, усё іншае. Таму я просто заклікаю усіх далучыцца да назірання розных кампаній, неважна дзе. Галоўнае, каб сапраўды вы былі на участку, і мы змаглі супольна, скаардынаваўшы нашу інфармацыю, даць рэальную карціну, наколькі гэта магчыма. Я думаю, што гэта вот зараз, напэўна, найбольшае пытанне, найбольшая вастрыня всей выбарчай кампаніі, ці будзе яўка, ці не, і ці дапусцяць, ці не падпусцяць назіральнікаў падліку галасу. Дзякуй. Влад, ну, як ты лічыш, што важна і на што варта акцэнтаваць асаблівую ўвагу, ну, в кантэксце, напрыклад, той же яўкі і падліку галасоў, і датэрмінового галасавання? Хочу означить, что наша кампания «Правоборота за свободные выборы» звернулась в Центральную выборчую комиссию с пропановами изменить практику проведения явки. У нас было несколько блоков наших пропонов, где можно было бы изменить подходы улады, подведение выников, подлик голосов, але не менять законодательство. Бо ясно, что зараз законодавство никто менять не будет. В принципе, Центральная выборчая комиссия может это вырашать. Может, своими постановами, и она регулирует практику применения закона. Выборчий кодекс говорит, что комиссия сама вырашает. Абсолютно. Так. Але мы маем ситуацию, коли Центральная выборчая комиссия, конечно же, отмовила во всех наших пропоновах по абсолютно неких надуманных причинах. И я уже не одной человек казал об том, что навод менавіта вось гэтая практыка прымянення закона важней, чым нават самі нормы закона. Таму што па любому закону, па любому кодэксу можна правесці свабодныя, дэмакратычныя, справядлівыя выбары, калі ёсць гэта свабодная, справядлівая, дэмакратычная працэдура по рэалізацыі гэтых выбараў. Я не буду спыняцца на яўкі. Яўка сапраўды важна, але трэба адзначыць, што прэзідэнцкія выбары — адзіныя выбары, які беларускі народ разумее, якія яму цікавыя. Напрыклад, мы в 2010 годзе не зафіксавалі розніцу ў яўкі паміж нашымі дадзенымі, нашых назіральнікаў і дзяржаўнымі. Ясна, якім коштам гэта таксама забяспечваецца — за кошт адміністратыўнага ресурса, прымусу да ўдзелу ў выбарах, пачатку датэрміновага галасавання. Вось калі людзі проста гвалтам прыводзяць на выбары, і ўжо ёсць такія прыклады. Да, ўжо ёсць такія прыклады, як на Беларускалі, той, што наша кампанія ўжо накіравала скаргі, дзе адзін з кіраўнікоў Беларускалі даваў загад публічны ў гэтым відэа супрацоўнікам сваіх структурных падраздзяленняў забяспечыць яўку, падрыхтаваць спісы тых, хто прыняў удзел, не прыняў удзел. І фармальна трэба адзначыць, што Ярмошына, старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі, ўжо легалізавала гэтую незаконную абсалютна працэдуру прымусаў і такого адміністратыўнага удзелу дзяржавы для забеспечэння яўкі. Дзе яна кажа, ну а што тут такого? Вот, што, пра чым праблема, што дзяржава прымае удзел у закліканні людзей прыйсці на выбарчыя ўчасткі. Але в дадзенай сітуацыі мы сутыкаемся не проста з некімі заклікамі, ну прыйдзіце, ну это важна, ну это цікава. Дзе сапраўды такія элементы мабілізацыі ёсць у кожным грамадстве. Але мы бачым абсалютна прымус да ўдзелу выбараў, які ў нас свабодны. А гэта ўжо фактычна правапарушэнне. І мы бачым такую легалізованы гвалт, які забяспечвае дзяржава для таго, каб вось мець гэту яўку.
Бо явку фальсифікувати значно складаніше, ніж виніки голосування в нашій системі. Окрім явки, той, що абсолютно я згодна з Денисом, треба обов'язково відсочувати і процедуру прозристого підліку голосів. Особного і прозристого підліку голосів. Той, що можуть зробити тільки назиральники. Тут вже громадяни ніяк не можуть, коли вони не стали назиральниками, це проконтролювати. Окрім як вилучити назиральників, самим вилучитися назиральниками. Тому що той, що треба означати, що сама процедура вилучення в Білорусі достатково нескладана. І наші компанії обидві можуть допомогти людям, і для цього треба зібрати тільки 10 підписів виборщиків, які проживають на виборчому участку, і кожен може прийти на виборчий участок. Бо вельми важливо, щоб ми контролювали, як будуть лічитися ці бюлетені, щоб назиральники бачили, як вони лічаться. І тут вельми важливо, щоб ми правильно розуміли, що таке прозристий підлік голосів. Що прозристий підлік голосів тільки тоді, коли один сябр виборчої комісії демонструє один бюлетень, кожний з цих бюлетенів, і всі сябри комісії, і всі назиральники з'являються свідками цього прозристого, голосного підліку голосів. Тому що навіть коли ми будемо свідками, як нас там назиральників допустять до столу, де там 10-12 чоловік щось там тусують. Кожен річ свою стусить. Да, стопку. Тишині, потом, там, да, і потім неким чином ці лічби потім сумуються. А один чоловік їх калькулює. То ця процедура не має нічого агульного з прозристим підліком голосу. Ти не можеш зрозуміти, що там відбувається. Назиральник, який представляє тільки собі і тільки собі, і він не може проконтролювати кожного з цих от 10 лічильників, да. І тому гэты падлік для яго не празрысты абсалютна. І пот і так як ён сябру камісіі, так само для кожнага непразрыстна. Таму што непонятно, што падпісваюць эти іншыя сябры камісіі, падпісваючы пратакол, дзе ён бачыў толькі сваю 1/10. І уяўлення не мае, што подписывать, что ти правду лечили иншие сябры комиссии. И проверить нема кому. Тому мы одиная краина в регионе, где остался такие закрытые администрационные процедуры подлику голосов. Треба значить, что основные потребования в ДИПЩ ОБСЕ рекомендации были дотычны именно вот этого подлику голосов. И ни водная из них до этого часу не изменила. Улады готовы менять любые речи, агитацию спрашивать, такие, да. Сбор подписов спрашивать. Больше, але да. Это железобетонная закрытая система подлику голосов, как было в 2000 году, когда этот кодекс был створен, так и остается до этого момента. Бо это механизм, який просто дозволяє. Бо гэта абсолютно такі держава, влада усталюючи механізм. Все геніально просто, да. Не надо карусели, не треба вкидывать бюллетені в скрині. Бо коли казати про Росію, то написав лічбу в протокол, робота з цифрами, як говорить Зі Михайловна, а хто це проверить? Нікома кому проверить, з комісії нема, тому хто скаже, дайте-ка я пересчитаю. Нема в Росії, в Азербайджані там інший механізм фальсифікації, і коли ж, звісно, коли у нас буде підлік голосів, такі, як мусить бути, то там, напевно, будуть включені інші механізми, але вони більш складані. І сапраўды тут просто все геніальне просто. Так. І він відпрацьований, і він сапраўды просто не скористатися їм, маючи його відпрацьовано, вже, звісно, вельми тяжко навіть, ну, ризикувати чимось, думати, що, може, там мало відсотків буде. Тут все прозрисно, все. Навіть кай пам'ять, де Лукашенко сказав, що так ми сфальсифікували явку, за мене проголосувало там 95%, я сказал, что многовато, давайте 80. То есть фактически, то есть менять лишбы по одному звонку за одну ночь для такой системы голосов абсолютно. То есть за меня проголосовало 50, не, маловато, давайте 80. И будет 80, вот все есть механизм. Потому что эти лишбы не имеют ничего огульного с волевыявлением народа. То бок у нас выники голосования не имеют никакую связку к бюллетеням, какие в выборчих скринях. Да, сябры, это вот такая вот сумная ситуация, и мы, видать, будем завершать. И наши выборы, они такие цікавые, они отбываются, как вот снег, ці дождь, незалежно от того, как мы до них ставимся, ходим мы на них, ці не ходим. Але я лечу, что вельми важно назирать за этими выборами, потому что, коли вы назираете, только тогда вы можете объективно и аргументованно сказать, что это были за выборы. До встречи, шановные глядачи.